Зараз знаходиться в відділенні інтенсивної терапії. Він зараз перебуває у відділенні інтенсивної терапії. Зараз його стан стабільний. Він на спонтанному диханні, сам дихає, сам забезпечує динаміку. Життєві функції відновлені, але стан залишається важким. Травмованою була черевна порожнина. Які саме поранення, назвати не можу. Особу чоловіка, якого підозрюють у вбивстві іншого, встановлено поліцією. Зараз він перебуває у розшуку. Про це сьогодні Суспільному повідомила тимчасово виконувачка обов'язки речниці Національної поліції в області Вікторія Тлустова. Невідома особа спричинила поранення, можливо, з травматичного пістолета, в область грудної клітини, місцевому мешканцю, 1991 року народження. Вжитими оперативно-пошуковими заходами співробітники сектору кримінальної поліції встановили особу зловмисника. Ним виявився місцевий мешканець 1995 року народження. Наразі встановлюється місце його знаходження. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Тобто умисне вбивство. Тривають слідчі дії. Двоє запоріжців-перехожих, з якими поспілкувалися журналісти Суспільного біля місця події, поза камерою розповіли. Конфліктні ситуації у цьому районі спостерігаються часто. Вночі 4 липня сторонні звуки чула місцева жителька Людмила. Я чула якийсь шум, але не стала навіть у вікно дивитись. Нагадаємо, стрілянина, внаслідок якої один чоловік загинув, а інший отримав вогнепальні поранення, сталася у ніч на 4 липня у ресторані «Аристократ», що на проспекті Маяковського у Запоріжжі.